Ми маємо право на роботу та не забирайте майбутнє у наших дітей. З такими лозунгами зранку 14 лютого пікетували під будівлею облдержадміністрації рибалки регіону. Вони кажуть, що залишилися без роботи через абсурдний розподіл квот рибпідприємствам. На знак протесту люди вишукувались біля входу з плакатами та перекрили дорогу човнами. На сьогодні ситуація наступна. Понад 200 рибалок Одещини не можуть повноцінно займатися своїм ремеслом. У громадській організації рибалки Дністра та Дністровського лиману розповідають, для отримання квот на вилов риби підприємство має подати відповідні документи, які підтверджують, що наявна відповідна матеріально-технічна база, офіційні робочі місця, а також бажане місце рибалення. У разі, якщо організація не має ніяких штрафів чи порушень, відповідна комісія має надати квоти протягом 90 днів. Абсурд цієї ситуації в чому? Що тут зібралося 6 підприємств, вони вилавлюють від 100 до 700 тонн риби щорічно. А підприємствам не дали цю квоту із-за того, що деякі підприємства не зловили 2 кілограми раків, наголошую, 2, 20 або 30. Тобто підприємство ловить 100, 200, 300, 700 тонн риби може зловити, а за те, що воно не зловило 2 кілограми чи 20 кілограм раків, заборонили повністю весь промисел. Що це за собою тягне? Порядка 200 сімей залишається без роботи, держава залишається без... Нелегкий наш час, скажімо так, залишається без продовольства і так далі, тому подобне. Урешті-решт чотирьох рибалок запросили до заступника очільника облдержадміністрації. Робота над регулюванням питання розподілу квот на вилов риби в Дністровському лимані триває.